Сьогодні відключень світла енергетики не прогнозують, однак все одно просять споживати ощадливо, зокрема з 11 до 15 години. На цю годину ситуація зі світлом така. В областях, які позначені червоним, а це більшість регіонів, ситуація критична. Там вкрай необхідно економити світло. У жовтій зоні споживачі можуть користуватися потужними побутовими електроприладами, але не одночасно. У зелених регіонах – у Києві, Кіровоградській, Донецькій та Чернігівській областях – ситуація зі світлом наразі найкраща. На Харківському напрямку ворог інтенсивно атакує позиції ЗСУ. І хоча несе втрати, постійно поповнює свої резерви. Про це в ефірі Нацмарафону розповів командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» Юрій Федоренко. Активізувались окупанти і біля Торецька, Нью-Йорка та Північного, де 20 разів атакували українські позиції. Та найчастіше йшли на штурми на Покровському напрямку. Минулої доби там відбулося 43 бойові зіткнення, зокрема неподалік Новоолександрівки та Желанного. Намагались наступати росіяни також на Курахівському, Куп'янському та Лиманському напрямках. Загалом за добу на фронті відбулося 117 бойових зіткнень. Президент Зеленський назвав дати підписання нових безпекових угод України з партнерами. Нині, за його словами, триває активна підготовка документів. Нагадаю, Україна має уже 25 двосторонніх безпекових угод. Провів нараду з міжнародниками, Офіс, МЗС. Щодо підготовки нових домовленостей з партнерами, безпекових домовленостей, а також відбудови в Україні. Ми готуємо і нові двосторонні безпекові угоди, і нові домовленості на багатосторонньому рівні. Те, що точно посилить Україну. Серпень – час для підготовки, осінь – час для результатів. Тим часом зростають ризики великої війни на Близькому Сході після вбивства політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ханії, який загинув у столиці Ірану унаслідок авіаудару. Дипломати ЄС та США проводять екстрені переговори, аби відвернути масштабну регіональну війну. Термінове засідання провів і Радбез ООН. У загибелі Ханії угрупування Хамас та Іран звинувачують Ізраїль та обіцяють помститися. У центрі Тегерану підняли червоний прапор, що символізує помсту. Американські ЗМІ посиланням на свої джерела повідомляють, що Іран готує прямий удар по Ізраїлю. Деякі американські авіалінії вже припинили польоти до Тель-Авіва. А США заявили, що готові допомогти Ізраїлю захистити себе у разі нового ймовірного нападу. Ізраїль досі не підтвердив, але й не спростував свою причетність до авіаудару, унаслідок якого загинув політичний лідер Хамасу. Цієї ночі російські окупанти знову влаштували повітряну атаку по Україні, знову запускали безпілотники та ракети, була загроза балістики для Дніпра. Очевидці кажуть, у місті пролунав потужний вибух, деталі чекаємо від офіційних джерел. А по Харківщині ворожа авіація вдарила кабами. Через шахеди повітряну тривогу оголошували в Києві та області. Працювали сили ППО, повідомляє обласна військова адміністрація. Нині повітряна тривога через активність ворожої авіації триває на Харківщині. У Нікопольському районі на Дніпропетровщині зберігається загроза застосування росіянами артилерії. У Херсоні затримали зловмисника, який кинув гранату у компанії чоловіків, унаслідок чого один з них загинув, ще п'ятеро в лікарні з численними пораненнями. Місцева поліція розповідає, компанія відпочивала на майданчику біля магазину, як до них підійшов незнайомець. Зав'язався конфлікт, чоловік пішов, але повернувся із боєприпасом в руках, жбурнув гранату і втік. Затримали його за лічені хвилини. Підривником виявився 48-річний місцевий житель. Злочин правоохоронці кваліфікували як умисне вбивство. Погрожував підірвати багатоповерхівку через власні борги. Ймовірну причину шантажу, до якого вдався 20-річний львів'янин, кореспондентам «Ми Україна» розповіли його сусіди. За їхніми словами, молодик набрався кредитів, тому вимагав перерахувати на картку 100 тисяч гривень. Поліція, яка кілька годин вмовляла чоловіка вимкнути газ та не влаштовувати вибух, поки не коментує його вчинок. До себе шантажист нікого не підпускав, погрожував, що вистрибне з вікна. Як і чим переконували хлопця переговорники, невідомо, але близько 8-ї вечора його зняли з підвіконня, вивели на вулицю і передали медикам. Далі з ним працюватимуть психотерапевти, а згодом і поліція, бо тепер йому світить від 1 до 7 років ув'язнення. Що там хтось хоче підірвати, газ спустити і ще там щось. У нас кожен день загроза. Ну, знаєте, зліз з вікна. Тоді слава тих
тим психологом, які його вмовили або щось там зробили. Він втратив все, але знайшов сили почати спочатку. Наша історія про Олександра Бурмака, переселенця, який обрав дуже незвичний вид бізнесу. Він вирощує африканських сомів. Цим він займався і до повномасштабної війни, та ворог окупував його рідне село, усе майно знищив. Та чоловік все почав заново. Олена Каптюх продовжить. Олександр Бурмак веде нас до свого виробництва, там, де у нього живуть африканські соми. В цьому басейні житки грам по 500 вони. Ми встигаємо саме вчасно на ранкове годування. Сьогодні на сніданок кукурудзяні палички із рибною мукою. Вони маленькі ще, але ж стрибають. Олександру 64. Він пілот винищувача на пенсії. Вирощуванням африканських сомів займається 10 років. Дуже багато в ній жирних кислот, тобто омега-3. І прирівнюються до морської риби. Тут три басейни. Ось тут мальки, тут трохи більша риба і так далі. Все це з аерацією, фільтрацією, навіть температурним правильним режимом, яка притаманна саме для цього африканського сома. Раніше таке підприємство у нього було у Великій Криниці, але набагато більше, майже 4 гектари. Коли селище окупували, росіяни все знищили. Тепер на місці його виробництва – окопи. Та переселенець все почав спочатку у Запоріжжі. Взяв грант «Єроб». Робота, додав своїх коштів, які були відкладені на операцію мені. Але я притримуюсь принципу дуже простого – зупинятись неможливо. Коли перші соми підростуть, якусь частину підприємець віддасть дитячій лікарні, щоб діти набиралися вітамінів. Каже, вирощування сомів для нього не просто робота, це хобі, де він відпочиває. Я люблю тут знаходитись. Жінка каже, а чого ти туди йдеш? А я кажу, то тому що з рибами веселіше, вони мовчать. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини. Сестри Кіченок, які представляють Україну, вийшли в чвертьфінал парного турніру з тенісу на Олімпіаді в Парижі. На етапі 1/8 Людмила та Надія обіграли американок. Наступними суперницями українок стане іспанська пара спортсменок. У фіналі змагання з кульової стрільби сьогодні побореться Сергій Куліш. Напередодні під час кваліфікації у стрільбі з гвинтівки з трьох положень із дистанції 50 метрів він став третім. Єдину поки медаль Україні принесла шаблістка Ольга Харлан. Бронзу. Щоб доповнити список призерів, в українських спортсменів лишається ще 11 днів Олімпіади.